9 листопада в Чернівецькій області прикордонниками спільно з прокуратурою, СБУ та фіскальною службою було проведено ряд обшуків за можливими місцями зберігання та розповсюдження підакцизних товарів. Більше про це – далі. В рамках заходів з перевірки місць ймовірного накопичення підакцизної продукції правоохоронними органами Чернівецької та Івано-Франківської областей було здійснено перевірку та обшуки за 11 адресами ймовірного зберігання підакцизних товарів та фальсифікату в межах Глибоцького району. Було виявлені як тютюнові вироби, паливно-мастильні матеріали, а також алкогольні напої та спирт. Варто сказати, що весь товар вилучений, на даний момент тривають слідчі заходи. Окрім цього, вдалося затримати чергову партію контрабанди сигарет на ділянці прикордонного відділу Красноїльськ. Затримано 8,5 тисячі пачок тютюнових виробів в рамках спільної спеціальної прикордонної операції «Кордон-2017». На даний момент тютюнові вироби перераховано, доправлені до прикордонного підрозділу, в подальшому встановленим порядком будуть передані відповідним органам. Петро Гайдашчук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».